свободи 70-річчя перемоги в Другій світовій війні. І ми сьогодні з Петром Васильовичем ініціювали ту зустріч в такому форматі, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які загинули під час бойових дій. Вшанувати вас, присутніх сьогодні в цій залі, виставити свою повагу і низький уклін вам за те, що ви зробили для нас. Ми сьогодні маємо перспективу життя в свободній, вільній Україні. Ми сьогодні згадуємо тих ваших побратимів, які молодому віці загинули, і війна обірвала їхнє життя. Ми виконали свій обов'язок перед державою в ті важкі часи, і тепер наш обов'язок виконати зобов'язання перед вами. Це стосується і соціальних служб, і вашого оздоровлення, і вашого відпочинку, і вашого забезпечення. Я розумію, сьогодні держава недостатньо, мабуть, звертає увагу і робить, але хочеться зробити більше. Сьогодні ви проходили поміж молоді, яка сьогодні зустрічала вас, і наше завдання з Петром Васильовичем укріпити цей зв'язок, щоб молодь сьогодні забрала все позитивне, все гарне, яке, те, що ви дали сьогодні їм. Я хочу, щоб цей зв'язок був твердий, незламний, а саме головне, щоб пам'ять не втрачалася із покоління в покоління. Я хочу подякувати вам за своє життя особисто, тому що, мабуть, той героїзм і ті вчинки, які ви вчинили під час Другої світової війни, дали нам можливість сьогодні думати про майбутнє, народжувати дітей, думати про те, що наша країна все ж таки буде великою країною, потужною країною, свободною країною. І це все завдяки вам. Тому, шановні наші ветерани, шановні наші дідусі, бабусі, кріпкого вам здоров'я, довгих років життя, щоб все ж таки зранку просинаючись, ви менш думали про болячки і великий розв'язок, а думали про те, що все ж таки ви живете в тій державі, яка піклується про вас. Мабуть, наше зобов'язання з Петром Васильовичем постійно думати, бо це наш обов'язок перед вами. Міцного вам здоров'я, пошана велика, низький вам уклін, всього вам доброго. Зі святом вас, дорогі наші ветерани!